У мене є найулюбленіший вірш Шевченка – це «Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брати? В своїй добрій, світлій хаті уховано, умурено, премудрого задурено, плещеницями накрити, ще й розп'яттям добито. Недобито схаменися і над нами просвітися, просвітися, будем брати». З плещениця нуші драти, з кадил люльки закуряти, явленами піч топити, а кропилом будемо брати, нову хату підмітати. Це він пише про Христа Ісуса.